прогрес імені Леніна, краса і гордість радянської України. Ще одною перемогою порадував батьківщину славний колектив у прогресівців. Достроково закінчено монтаж нової потужної турбіни. Секретар Запорізького обкому КПБУ товариш Янютін перерізає стрічку. Будівники приймають сердечні поздоровлення і подяку за свій самовідданий патріотичний труд. Новий агрегат включено в мережу. Батьківщина одержить нові тисячі кіловат електроенергії. Ставши на передправневу стахановську вахту, сталеварима Київського металургійного заводу імені Кірова досягли нових виробничих успіхів. Вміло використовуючи високу металургійну техніку, точно додержуючись технологічних правил, вони дають понадпланову сталь. Іван Некрасов, передовий сталевар заводу, майстер швидкісної плавки. Він видає плавку на 2 години раніше графіка. Високосортна понадпланова сталь – достойний подарунок міжнародному пролетарському святу. Передова на Ровенщині артіль імені Хрущова. Колгосп успішно проводить весняні польові роботи. Тракторист Мендалюк, який ще недавно сів на трактор, вже значно перевищує норми виробітку. Голова артілі товариш Задворний перевіряє якість сівби. Зростає господарство молодого колгоспу. Тут збудували свою електростанцію. Будується лісопильний завод. На пилорамі готують лісоматеріал для нових колгоспних будівель. В клубі школярі розучують пісні до представневих свят. Щовечора колгоспники збираються до свого клубу бібліотеки. Колгосп і свій радіовузол. В хатах горять лампочки Ілліча. Їх засвітив колгоспний лад. По всій нашій країні проводиться тиждень дитячої книги. Школярі заповнили читальні зали, бібліотеки. Діти шукають в каталогах твори улюблених письменників. Велику виставку книг для дітей влаштувала Київська дитяча бібліотека. Ось вони, друзі і задушевні порадники школярів. В гості до юних читачів приїхала письменниця Наталя Забіла. Наша батьківщина, мій рідний край, моя земля, велика-превелика. Є в ній степи, ліси, поля, моря і гори, і ріки. Коли ще темна ніч у нас темніє за віконцем, на дальнім сході в той же час давно вже стало сонце. Летять по радіо слова найдальших далень вісті. І те, що вимовить Москва, у кожнім чують місті. Усі однакові сини, єдиної вітчизни, немов одна сім'я вони, хоч мови в них і різні. І шлють усі хвалу й привіт улюбленій країні, твоїй найкращій на весь світ, радянській батьківщині. Львів.
ініціативи комсомольської організації політехнічного інституту в місті споруджується студентський парк культури та відпочинку. Студенти Львова беруть активну участь у створенні свого парку. На місці колишнього пустиря незабаром зазеленіє великий, добре упорядкований парк. У Києві відкрито спеціальний магазин для продажу народних художніх виробів. В магазині можна придбати посуд, оздоблений кращими українськими гончарами-художниками. Чудові сорочки, роботи знаменитих решетилівських і гуцульських вишивальниць та інші художні вироби. Магазин привертає велику увагу покупців. Харків. Почався весняно-літній спортивний сезон. На майдані імені Дзержинського зібрались фізкультурники міста. Велосипедисти змагались на різних типах машин. Високий клас фігурної їзди показали мотоциклісти. Зростає майстерність радянських фізкультурників.